посвідчення водія і техпаспорт у смартфоні. Тепер, щоб засвідчити право на керування машиною, водіям достатньо буде показати патрульним додаток на телефоні з цифровою копією документів. Це має спростити життя власникам авто, у цьому переконані в МВС. Виробити електронні документи можна дистанційно, але за умови, що відцифровано фото водія вже є у базі правоохоронців. А власникам посвідчень ще радянського зразка доведеться замінити їх на нові. За інакшою процедурою українці отримуватимуть і номерні знаки. Після оформлення техпаспорта водій зможе самостійно замовити номер на будь-якому підприємстві. Можна буде вже обрати не той номерний знак, який фізично перебуває в цьому територіально-сервісному центрі, а той номерний знак, який ще не зайнятий і не встановлений на інші транспортні засоби. Тобто не буде вже ситуації, коли, вибачте, номерних знаків вашого регіону нема, або, вибачте, у нас оскарження процедури закупівлі, яке відбувається майже кожного року, до речі, і, на жаль, ми зараз обмежені у номерних знаках.